Всім привіт! Ми щойно слідкували за тим, як завершилися переговори Росії і США у Женеві. Від російського представника Сергія Рябкова ми почули багато разів найулюбленіше слово російської дипломатії. Шантажа, попытки шантажа і шантажа в арсеналі сучасної внешньої політики. А тепер ми... Сергій Сидоренко, редактор «Європейської правди». І Юрій Панченко, також редактор «Європейської правди». Ми поговоримо разом з вами і один з одним про те, що це було. Що це було? Ти як вважаєш, що це було? Мені здається, що це була певною мірою розвідка боєм. Росія підняла ставки. Я згадаю, що напередодні цієї зустрічі Рябков відзначився шикарною такою, шикарною цитатою, що НАТО треба збирати манатки. Це я цитую. Дуже дипломатично. Ну, це як майстер-клас російської дипломатії. Да. Нахамити... Після цього вже він настільки підняв ставки, що перевірити США на міцність. І це перша перевірка. Мабуть, це особливості дискусії з росіянами. Вони спочатку будуть свого опонента перевіряти на міцність, на готовність витримувати певне хамство, і вже потім, можливо, сядуть до реальної розмови. Що ж, в такому разі я ще розповім нашим глядачам, що, власне, ми почули від російського представника. Він стверджує, що на переговорах з американцями, які тривали... 8 годин. Да, близько того, близько 8 годин. І це, насправді, ще друга фаза, тому що вчора були попередні переговори, де вони пояснювали позицію один одного. І ще 2 години. Тобто, сумарно, 10 годин вони говорили для чого? Для того, щоб Росія запевнила Штати, що вона не хоче із Штатами говорити, доки Штати, на хвилиночку, не погодяться із тим, що НАТО, Альянс, повертається до кордонів 1997 року. Тобто до всіх розширень. По суті, це на початок 90-х, коли жодна держава Центральної Східної Європи ще не стала членом Альянсу. І при чому ми почули від російського представника, що в принципі, доки це не буде виконано, розмова про інше не має особливого сенсу. Без продвіження по цим трьом ключовим, неотменимым, неотъемлемым, абсолютно необходимым для нас направлением, работа по другим аспектам, при всей ее важности, будет под вопросом. Юр, як ти вважаєш, ми можемо взагалі теоретично описатися, що НАТО послухає Росію і виконає цю умову? Ні. Ну, за певних ніт. Отже, тобто ми маємо ситуацію, коли росіяни публічно виставили умову для американців, яку... Абсолютно неприйнятно. Абсолютно неприйнятно. Тобто, щодо якої навіть немає перспектив того, що вона буде прийнята. І, до речі, разом із нею в пакеті були також виставлені інші неприйнятні умови, що НАТО скасовує рішення Бухарецького саміту про те, що колись у майбутньому Україна та Грузія стануть членами НАТО. Разом і взагалі повернення НАТО до давнього минулого і відмова НАТО від політики відкритих дверей, ну, це все нонсенс. Альянс багато разів говорив про те, що про це навіть дискутувати не буде. Я з тобою погоджуся, але є, як завжди, одне але. Є такий принцип. Проси більше, щоб отримати те, що хочеш. Очевидно, що для Росії реальне завдання переговори – це гарантії, що Україна, ну і Грузія, не будуть членами НАТО. Тобто гарантія будь-якого нового розширення на схід, на країни, які входили до СРСР. Звичайно, що вони не будуть вимагати, щоб НАТО виключило своїх членів, там, умовно кажучи, Естонію, Літву, Польщу, інші країни, які це просто нереально. Однак вони для розмови піднімають цю ставку для того, щоб потім погодитися на компроміс. Тобто забути про 97-й рік, але погодитися лише на те, що Україна не стане членом НАТО. І Грузія. Окей, пояснюю, чому і цього не станеться. Тут кілька моментів. По-перше, якщо для Росії байдуже, ти сьогодні збрехав одне, завтра інше, ну, своєму глядачеві Росія-24 із Кабєєва розкажуть все, що потрібно. І згодом народ цьому, принаймні, раніше вірив, можливо, і зараз повірить. В європейських державах працює трошечки складніше. І якщо умовно зараз всі представники НАТО, представники США на рівні аж до Байдена, керівники європейських держав, усі, от буквально усі, хто з цього приводу висловлювався, чітко сказали, що ця вимога Росії не буде виконана, що це навіть не обговорюється, і завтра вони це виконують. Причому підписують це документально. Тому що
без документального підпису це ніщо, ну і Росія вже на це не погодиться. В такому разі ці уряди, принаймні частину з них, просто знесуть. Їм воно потрібно? Ну, по-перше, не знесуть, все ж таки, давай не перебільшувати, але, звичайно, що це буде удар по будь-якої легітимної влади. Знесуть. Пояснюю чому. Тому що навіть, ну от, беремо США, які об'єктивно, це найважливіше. Франція сама по собі не підпише цей договір. Росія підкреслює, що насправді переговори з НАТО, це нас... Американці попросили, щоб ми не лише з ними говорили, але також і з НАТО. Для них головний трек – це трек переговорів з американцями. І у ситуації, коли, припустимо, чинна правляча партія демократи погоджуються, що вони... Питання не в Україні. Україні середньому вони американцю по барабану. Вони зроблять чудовий подарунок республіканцям, які знесуть просто Байдена. Отримають в наступних виборах більшість вже цієї осени, вони отримують тоді більшість гарантована в обох палатах. Да. Тобто, тому варіант того, що Штати нас здадуть, я бачу неможливим не через те, що Україна така сильна, не через те, що нас так люблять. А тому що це для Заходу буде надто болюче. Мені здається, що тут ситуація така. Росія чудово знає, що Захід прихильний до компромісу. Вони піднімають ставку для того, щоб почути якісь пропозиції Заходу. Ну добре, ви цього не хочете, а що ви можете нам запропонувати? Але запропонувати так, щоб нам було приємно. А саме, щоб Україна і Грузія не були членами НАТО. Давайте пропонуйте ви. Ну, по суті, це і є. Вони чудово знають, що це неможливо. І Рябков, який постійно про це фактично констатує, це, він абсолютно свідомий, що це нереально. Але натякає, що Росія чекає зустрічних пропозицій, сподівається, що вони будуть прийнятними для Росії. Ну, от в тому-то і річ, що проставили червоні лінії. Росія проставила червону лінію, що перше повернення НАТО до 97-го, друге будь-яке подальше не розширення альянсу. Ну, об'єктивно, ці обидві червоні лінії не можуть бути виконані. В той же час... В той форматі, якому озвучила Росія. В іншому... Ну, тобто, це червоні лінії. Якими вони можуть бути? Росія поки чекає від НАТО якогось компромісного варіанту. Поки вона сподівається його отримати. Є варіант, що вона сподівається. По суті, так само, як ти кажеш, як мені видається, зараз думає Захід, що Росія чекає на якийсь компроміс і що згодом почнуться реальні розмови. Що зараз це розминка і спроба типу пограти м'язами, а розмови потім. Я ставлю на те, що реальність інша. Що Росія від початку знає, що це не буде прийняте. Ну, тому що це не буде прийняте. І робить це для того, щоб її послали. Тоді поясни, що буде далі. Якщо її пошлють, Росія у статусі того, що я ображений. Uh-huh. Тобто, мене вигнали з переговорів. От є велика геополітична сила США, а вона не хоче навіть мати переговори з великою геополітичною силою Росія. Тому я закріплююсь, як Росія, на своїх, скажімо, зонах впливу. Україна вже не буде зоною впливу Росії. Ну, ніяк. Але, принаймні, в інші зони вона може добровільно навіть не пускати США, не починати США переговори. Тобто, Бомбіт і Воронеж. Так. Да. Але не тільки Воронеж, але також Караганду, Астану, Бішкек. Ти добре показуєш пальчиком, ось тут є дзвоник. Підписуйтесь, будь ласка. Да, не забувайте підписатися. У нас на каналі бувають цікаві дискусії не лише про НАТО, але про НАТО і ЄС ми розказуємо найбільше. Але повернуся. Дійсно, питання того, що для Росія хоче відчувати себе, Путін особисто, хоче відчувати себе великим. Імператором. Да. Є США, потужна сила. Є Росія, я зараз вам доведу. Бачите, які є? Я зараз пограюся і мене пошле сам Байден. Я би був дуже радий, щоб ти був правий, але є одне але. Росія дуже сильно підняла ставки. Да, Росія публічно, і, до речі, Рябков сьогодні заявив, що Росія нібито не має жодних намірів робити напад на Україну, але, звичайно, ми всі знаємо, що вона шантажує саме цим. І якщо переговори провалюються, Росія каже, що переговори провалилися за провини США, ну, що вони ще можуть сказати, то виходить, що вони мають реалізовувати свою погрозу. Чи будуть вони це робити, чи ні? Річ у тім, що про погрозу Росії каже лише США. А Рябков той же сьогодні кілька разів повторив,
Ми нападати на Україну? Та ні в жизнь. Та навіть ніколи. Ми просто тренуємось, у нас тут якраз солдати без діла сиділи, то посидять і тут. Я думаю, тому, що для росіян, навіть для телеглядачів Скабєєвої, це теж не секрет. Все-таки. Тобто те, що ми взагалі на Україну не попадаємо, нас там нет. Це у них основна ідея російської пропаганди. Тому для Росії набагато важливіше продовжувати погрожувати, а не напасти. У момент нападу на Україну Росія починає програвати. Тому що дійсно Запад, от ми не раз сьогодні сказали, для Росії обіцянки нічого не значать. Якщо Захід багато разів сказав, що він накладе санкції, яких досі не було, він буде змушений принаймні щось суттєво зробити. Тобто у разі нападу Росія починає програвати більше. У разі, якщо вона тримає під загрозою Захід і знову в будь-який момент починає шантажувати і пропонувати інші якісь ідеї, Росія лишається з цими козирями, які вони є. Так, але не можна шантажувати просто так, нічого не робичи. Тому я все ж таки опасаюся, що якесь загострення буде. Можливо, Росія піде на певну міру легалізацію своєї присутності на Донбасі. Певною мірою це теж гра на підвищення ставок, що від нас чекали війни, а ми лише, наприклад, визнали ОРДЛО. Це можливо. Це можливо. Тут я маю лише погодитися. Немає сумніву, що Росія буде накаляти. І дійсно, те, що відбувається зараз, Україна від цього не дуже виграє. Дійсно, з одного боку, ми виграші, тому що Захід починає розуміти ще більше, хто є Путін і якою є сутність Росії. Але з іншого боку, бити будуть по нам. Бити будуть по Донбасу, по прифронтових районах або через визнання ОРДЛО, або через збільшення атак, або через навіть якісь енергетичні речі. Зараз Україна в дуже складній ситуації. Тобто будуть вирізати постачання вугілля, не пускатимуть, не знаю, постачання нафти і так далі. Тобто Росія буде створювати проблеми. Мені видається, що нам, як Україні, в цій ситуації лишається, по-перше, слідкувати за тим, до чого приходять переговори у Брюсселі, у Женеві і скоро у Відні. У Відні це будуть переговори у форматі ОБСЄ, вони відбудуться в четвер. По-друге, брати участь у цих переговорах, тому що, якщо припустимо, у Женеві і в переговорах НАТО Росія, ми ніяк не можемо, то у Відні ми будемо на місці. Україна має бути достатньо чіткою і сильною у цих переговорах. Ну і, звичайно, треба для наших слухачів тримати кулемет начищеним і дивитися канал, і підписуватися, і дивитися канал Європейської правди. А ми будемо слідкувати за цими переговорами і повідомимо вам, коли з'являться якісь новини чи нові розвитки подій. Залишайтеся з нами, буде ще багато цікавого. Пока!